Благословенне Царство Твоє, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Прийдіть, поклоніться Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклоніться Христові Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклоніться і припадіть до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир цього світу, добрий стан, святих Божих церков, зеленівців, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй.
За Святейшего Вселенского Архиерея Франциского Богоримского Блаженнейшего Патриарха нашего Святослава, Высокопреосвященного Митрополита нашего Кирилла Болевого Епископа нашего Кирилла Володимира, честное пресвитерство Христа и Яконства, за весь причет людей Господи, помолимся. Господи, помилуй. За помирежный народ нам за правление все воинство, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За місто це, за кожне місто, село, країни, за тих, що вірою живуть, не Господи, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай, тоді земники, часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожуються, недурих страждаючих, полонених, і за спасіння, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Що визволитись нам від усякої скорбені, і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну, владичице нашого, Родиці, пресну, Діво Марію, з усіма святим помінувши, самі себе один одної серця наших Христові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Славно, Владичице нашого, Родиці, і присну, Діво Марії, з усіма святим помінувши, самі себе один одної серця наших, Христобові, віддаймо. Бо Твоє влада, Твоє царство, і сили, і слава Отці, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй.
Пресвято, пречисто, православно, славно, владичице наша Богородице, і пресно Діво Марії за всіма святим помінувши, самі сведено одно і серця наше, Христу Богу віддаймо. Отивий чоловік любить Бог і сей, тобі славу силаємо цю Сину і Святому Духу, він нині послуг час і навіки віки. Спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвято, пречисто, преблагословено, славно, владичице наша, Богородице, і пресно, Діво Марія, за всіма святим помінувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо. Господи. Бо Ти єси Бог наш, Бог, що милувати і спасати, Тобі славу славімо, Цю Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки віки. Oh,
Господаючи Спасителя душ наших, задимы Твою надеюсь на Тебе, Господи, надеется душа моя на Слово Твое, надеется душа моя на Господа. Колись на Тебе мы знайшли Ukrainian.
Господи.
Слухайте повідок читання. Будьмо уважні. Мудрі уста поширить науку, не так у серце безумне. Жертва злити до Господарі, молитва ж праведник йому угодна. Огидна Господарі для вас того, того, що потаки полетів любить. Субора кара тим, хто стежки збочує, то ненавиде напуглення той завгине. Шеоли водон перед Господом відкриті, синів людських, лозунник не любить, якщо вертають, до мудрих він не піде, веселе серце засиляє обличчя, а як жертва на серці, то й душа ниє, розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою, усі дні погані в сумного, веселе ж серце завжди вертує, ліпше трохи Господі у страсі, аніж великі скарби у тривозі, ліпше близько капусти, та з любові, ніж вібудований, та з ненавистю, гаряча людина знімає сваку, а лагі на тику мирує не згоду, ліди водове пусте на теня, а стежка правильна теня. Нехай направиться молитва моя,
другому му всі з усій душі, з усі мислі нашої промовимо. Господи, Вседержителю Божий, це нашу молимості вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимості, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященого митрополита нашого Кирігора, Болюбив єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служить і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за бомбережений народ наш за правління і все воїнство. Тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить на милостині за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О милостиві, чоловіку, любець Бог, Єси, Тобі славу посилаємо, цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. По великій милості Твій молимості, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за покій душу совших слуг Бориса, яких поминання творимо, Олю, другу річницю, якої поминання творимо, Ярослава, Славомира, Емілія, Деонісія, Марти, Ярослави, Маркіяна, Романа Тараса, Івана Євдокії, Михайлани, Марії Павла, Богдана, Володимира, Надії Стефа, Марії Михайла, Ганни, Івана, Романа, Марії, за народжених абортованих дітей, за всіх померлих з родини, за всі душі в чистилищі, за опущені душі в чистилищі, за тих, які загинули в зоні АТО, за Небесну Сотню, за упокій Ольги, за упокій Богдана, за упокій Марії Стефана, Лареся, Катерини, Йосипа, Романа, Світлани, Владислава, Софії, Івана, Степана, Степана, Євгена, Івана, Івана, Параскевії, Миколи, Катерини, Михайла, Антоніни, Надії, Володимира, Гани, Олі, Любомира, Василія, Володимира, Анастасії, Григорія, Богдана, Катерини, Марії, Марії, Григоріани, Григорії, Катерини, Василя, Марії, Дмитра, Івана, Олександра, Володимира, Василя, Миколи, Романа, Андрія, Івану, Володимира, Василя, Олі, Анатолія, Степана, Катерини, Йосипа, Марії, Олекси, Михаїла, Марії, Петра, Марії, Івана, Павла, Євстахії, Ганни, Ярослава, Ярослава, Степана, Андрія Галину, Іллю Богдана, Тараса Марії, Василя Стефанії, Володимира Івана, Варвари, Григорія, Марії Михайла, Марії Олени, Михаїла Івана, Антоніни Марії, Пила Івана, Катерини Теодора, Ярослава Софії Михайла, Ірини Теодозії Богдана, Юрія Миколи, за всіх усопших з наших родин, з нашої парафії, і щоб простити всім всякому проїжджому вольному і невольному. Господь Бог, усилив душі, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої Царства Небесної, відпущені ріки, їх у Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просім. Подай, Господи. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння життя, і поки усопших слов Твоїх святих поминання творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо. Безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Лим, і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Тільки вірні, що і ще в мирі Господові помолімся. Господи, помилуй. Премудрі, за даром Христа того, що з ним благословений Син, Пресвятим Лим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Помни вечерню молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. За предложені пречо святі, чесно, дари, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши у святий, пренебесний, мисленість і жертовник, як прийміть запад духовність і славно божественну благодаті дар Святого Духа, помолімся. Господи, помилуй. Щого визволитись нам від усякої скорби, ні і навжди, Господи, ми помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Вечір весь досконалий, святий, мирний, безрічний у Господа просім. Подай, Господи! Ангела миру, вірного наставника, охоронця, душі тіл нашого, Господа просім. Подай, Господи! Прощення і відпущення ріхи, прорішення нашого, Господа просім. Подай, добрий приточком для душ наших і мир для світу, Господа, просім. Подай, Господи! Остави час життя нашого, мир і покаяння скінчити, Господа, просім. Подай, Господи! Християнське кончене життя нашого, безболісним, бездавний, мир не добротіту на страшному суді Христовому, просім. Подай, єдність віри, причасти Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христобові віддаймо. Господи! І сподоби нас, владикусь, сміливість, і неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Святого Духа нині повсякчас і на віки віки. Пресвятим Лим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, милостивий, будь мені грішному. Будьмо уважні, перечо свячене, святе є святе. Thank you.
живі, Господи, прости. Приступіте. Прийнявши Божественний, святих, пречистий, безсмертних, небесних, животворящих, страшних, Христових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, коруни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Вечір весь, свершений, святий, мирний, безрічний, випросивши самі себе одинотної, все життя наших, Христо Богу віддаймо. Свячення наше Тобі славу силаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Ви, Господь, вислухав їх.
нині повсякчас і на віки віки. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй матері, святий славний секвальник апостолів, святого Отця нашого, Григорія Двоєслава по римського блаженого священного мученика Миколая Чернецького, якої храм цей, мучеників Хризанта і Дарії, яких і день, і всіх святих помилуй, спасе нас, ябло і чоловіко любець. Ще перед Сорокустом помолимось за незалежність нашої України, за тих, які захищають її, за тих, які постраждали, за мир, спокій нашій ненці Україні, за тих, які мають погані наміри щодо нашої незалежності, щоб вони змінили свої наміри. Помолимося за усіх медичних працівників, які є на передовій хвороби, за усіх, хто поневолений хворобою, за тих, які є в страсі, боязні, в депресії від цієї пандемії, щоб Господь Бог дав просвітлення, спас наш цілий світ, нашу Україну, наші сім'ї, захоронив від різних вірусів, особливо від цієї пандемії, яка зараз існує у світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. Поба, чеш, бо ти, Господи, упомання моє.
Я забуду, як обіцяв помилуй.
Let's go.
Thank you.
покаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Тими жінками і благословенні від лона Твого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, Богородна Марія, Господь з собою, благословенна ти між жінками, і благословенна В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Чесний Отче, дорогі брати і сестри, шановні онлайн-молільники, чуємо сьогодні таке Боже Слово до Авраама. Каже, Слово Господнє до Авраама у видінні. Не бійся, Аврааме, я тобі щит. Твоя нагорода буде вельми велика. Після якого вчинку Авраама Бог говорить до Авраама, це сталося тоді, коли Авраам почув, що Содом був завойований, значить, іншими народами, і його братанич, племінник Лот був взятий у полон. Тоді, як нам каже Біблія, Авраам бере, значить, своїх мужніх чоловіків і йде, значить, виборювати життя Лота і, значить, повернути, значить, мешканців того краю. І Авраамові це завдяки Божій ласці вдається, хоч їхнє, кажуть, воїнство було набагато менше, ніж те, що захопило цей народ. І після цього, коли Авраам, значить, розбив чуже воїнство, значить, він збагатився, дістав дуже багато різних маєтків, ті, які були і там пограбовані. Також дістав багато людей, і він вертався. І коли він вертався, то вийшов, значить, цар Селему, значить, і, значить, хоче Авраамові сказати таку справу. Каже, Аврааме, через те, що ти, значить, відвоював цей народ, значить, відвоював моє майно, значить, моїх людей, то каже, віддай мені людей, а майно можеш забрати собі. Натомість Авраам сказав, що він не хоче мати з цим справу, і каже, лише віддати, значить, належну платню, значить, там, їжу, каже, моїм воїнам, і, значить, взяв дуже мінімум. І після цього вчинку Бог, значить, говорить до Авраама, що не бійся, я є твій щит, і нагорода твоя буде вельми велика. Сьогодні у часі пандемії ми бачимо, значить, як люди, значить, ну, з різних сторін хочуть збагатитися. І яким є, значить, може, негідним той вчинок, коли, значить, на біді, значить, коли на тривозі, значить, ти хочеш збагатитися. Я, мабуть, не кажу, значить, що люди мають все безкоштовно роздавати, значить, що має бути все безплатно, що, можливо, навіть ті люди, які мають певні ризики в тій чи іншій сфері, то, напевно, що можуть мати і більшу платню. Я думаю, що туди би кожен із нас мав закликати до свого сумління. Як я ставлюся до тої чи іншої події? Чи я хочу на цьому заробити? Чи я хочу мати на цьому належну платню? Справді, зараз бачимо, як багато є різних спекуляцій. Тому що на біді, як кажуть, завжди з боку хочуть заробити. І Бог сьогодні говорить, що така жертва, у книзі приповідок ми читаємо, що така жертва Богові є невгодна. Навіть якщо людина, значить, вкрала дуже багато, значить, збагатилася і щось думає, там Богові, значить, капне, значить, вона є негідною. А каже людина, яка чесно працює, має свою платню і дає жертву, значить, така жертва є гідна. Тому в сьогоднішній день ми би мали собі запитатися, значить, як я поводжуся в цій ситуації, так? Можливо, ще не стосується ця хвороба безпосередньо моєї сім'ї, моєї родини, мого бізнесу. Але наскільки я є щирий, значить, і наскільки я, значить, є відкритий на те, щоб послужити людям. Бо бачимо, що Господь дає Авраамові запевнення,
І якщо ми прочитаємо далі життя Авраама, справді він отримує велику ласку. І Авраамові ніколи нічого не бракувало. Чому? Тому що він мав чесноту, чесно працювати, чесно, значить, працювати і не тільки, значить, десь отримати і щось лишнє взяти, а взяти свою лише нагороду. Те, що є чесно по сумлінні. Тому закликаю усіх нас, щоб справді ми подивилися на свої життєві вчинки, подивилися на цей гідний приклад Авраама, який хоче лише у біді послужити, не заробити, а послужити. І щоб ми наслідували, тому що, як бачимо, далі Господь виконує ті обітниці Авраама, даруватиме йому спадкоємця. І те, що сьогодні ми чули, як каже Бог до Авраама, що вийде, пробуй полічити зорі. Каже, таке буде твоє спадкоємство. І Бог це сповняє, тому що, як ми чули, що він виконує Божу волю, виконує Божі заповіді, виконує Божі обіцянки. Тому бажаю і нам, значить, щоб ми також трималися Божих заповідей, особливо в цьому часі, значить, непростому, щоб могли більше людям послужити, не, значить, тільки десь скористати, але більше старатися послужити. Нехай Бог благословить усіх вас і дарує, значить, добре розуміння тих чи інших подій і чесну працю. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дякуємо всім за спільну молитву. Завтра ми маємо на 6-ту годину, значить, це буде прямий ефір, значить, канон Андрея Крицького, тому хто, значить, нині дивиться нас ще онлайн, значить, і інші люди, значить, можуть долучитися для того, щоб молитися разом з нами канон Андрея Крицького ввечері на 6-ту годину. Гарного вечора всім. Слава Ісусу Христу.